Без рецепта не продадуть. З початку цього року медики зобов'язані вести облік споживання антибіотиків. Яких саме? Поліцейські підсумували кількість ДТП за минулий рік та визначили, які дороги й перехрестя найнебезпечніші. Що планують робити, аби зменшити ризики? На Донеччині збільшилися ціни на житло. Оскільки нині стане винайняти квартиру взимку? Та чи зростатиме надалі вартість оренди нерухомості? Вітаю, у студії Анна Мальцева. Наші кореспонденти підготували тільки головне. Без рецепта не продадуть. Відтепер медики вестимуть облік споживання антибіотиків. Таке нововведення набуло чинності вже 1 січня. Тож, які препарати будуть моніторити та навіщо це потрібно, знають мої колеги. Антибіотики лише за рецептом. Такої думки дотримується Тамара Олександрівна. Бо щоб підібрати ефективні ліки, необхідно визначити, проти якої бактерії вони мають боротися. Треба первоначально перевірити реакцію, як людина реагує, а потім вже колоти антибіотики. Зараз же дуже серйозні антибіотики. Раніше пеніцилін, стрептоцин був, а зараз же дуже серйозні. Тому я вважаю, треба, звісно, як-то з врачом посоветуватися самому. Опасно приймати. А ось пані Лариса скаржиться, іноді доводиться займатися самолікуванням, адже до спеціаліста вкрай важко потрапити. Ну просто таке заболівання, яке ти знаєш, чим лічитися. І ти тоді вже лічишся сам. В такому сенсі. А ну от це, звісно, найплохіше, що записуєшся за кілька днів, а тебе щось так припекло, а ти к врачу не попадеш, це плохо, мені не подобається. Микола ж впевнений, найкращий спосіб лікування – народний. Банки, наприклад, да, гарчичники і так далі, ноги попарять. От, очень много народних методів, чеснока поїсть, луком там з борщом, все це дуже вкусно. От, ну, діло в тому, що все-таки зразу з антибіотиків починати не можна, тому що організм привикає. Ганна Заліщук, завідувачка аптечного пункту, ділиться, були випадки, коли клієнти хотіли придбати антибіотики без рецепта, та у такому разі їм відмовляють. Любой антибиотик может давать и анафилактический шок, и отек венки, и, как правило, под рукой дома ни у кого не будет ни противошоковых, ни антигистаминных препаратов. Соответственно, даже не успеют люди скорую вызвать. А я уже даже не говорю о том, что если бы срочно, допустим, там экстренно промыть желудок и выпить сорбент, вряд ли человек сможет, если он уже теряет сознание. Аби ж зберегти ефективність антибактеріальних препаратів, слід відмовитися від надмірного та нераціонального їхнього використання. Саме тому з 1 січня у медзакладах вестимуть облік споживання ліків. Моніторити будуть антибіотики груп спостереження та резерву. У лікарських закладах буде создано комитет інфекційного контролю, в якого буде входити спеціаліст, клінічний провізор. Также будет сотрудник БАК-лаборатории, будет четко отслеживаться контроль и качество назначения этих препаратов. Адже антибіотики – це лікарські засоби останньої надії. Тому перед вживанням необхідно проконсультуватися з фахівцем. Потім дотримуватися інструкцій медиків. Карина Телепіна, Ілля Літвінчук, інформаційна програма «Дзеркало». 5 аварійно небезпечних доріг визначили правоохоронці у Маріуполі. Поліцейські підсумували кількість ДТП за минулий рік, склали рейтинг вулиць та перехресть, на яких найчастіше відбувалися зіткнення. Яка адреса очолила список, через що там гинуть люди, та які заходи планують проводити, аби зменшити ризики, з'ясовувала Валентина Чурікова. Небезпечні перехрестя. На 5-му місці за кількістю аварій торік – перетин проспекту Миру та вулиці Зелінського. Попри світлофори та розмітку, жвавий рух іноді призводив до зіткнень. Тут сталося 8 дорожньо-транспортних пригод. Троє людей постраждали. Частіше врізалися на перетині 5 доріг у Кальмівському районі. Аби зменшити небезпечність ділянки, тут змінили напрямок руху. Тепер водії мають проїхати по колу. Здесь была авария за аварией, ну и все, пешеходам очень неудобно было. Сейчас один раз по кольцу начали ездить, скорость уменьшают. Аби із цим не заплутатися, потрібно вчити правила, наголошує водій Іван Папуш. По кольцу это главное. Все должны пропускать,
Вот машина идет, допустим, пошла направо, а если она идет вот сюда, вот, та машина обязана пропустить. У третій небезпечних місць – перехрестя вулиць Митрополицької та Купріна. Тут торік сталося 15 ДТП. Аби зменшити кількість зіткнень, комунальники нанесли коробчасту розмітку. Але й це не завжди рятує від аварій. Пані Оксана живе неподалік. Ділиться, неодноразово була очевидцею аварій. Водителі не можуть розібратися, кому їхати першому. Часто тут пробки вічно, постійно. Перейти дорогу нереально. Очолює рейтинг аварійно-небезпечних доріг капітально відремонтована вулиця Набережна. Водії з півсотні разів вризалися одне в одного, вилітали у кювет та зіштовхувалися зі стовпами. Усе через перевищення швидкості та неуважність, вважає пан Тарас. Дорога стала намного уже. Каждая машина в левом, в правом ряду, которая едет, она сейчас на расстоянии ближе друг к другу стала. Вот, то есть, опять же, внимательность надо на отбойник, внимательность на скорость. Усього у 2021-му в Маріуполі патрульні нарахували понад 1800 ДТП. В них травмувалося 400 людей, а 30 загинули. Небезпечні місця правоохоронці відтепер планують контролювати ретельніше. Виводяться статистичні дані щодо рівня небезпечності даних ділянок. І якщо така ділянка виявляється, то, звісно, особливу увагу патрульних концентрують саме на цій ділянці. На таких дорогах екіпажі працюють у місцях контролю, стежать за швидкістю руху та дотриманням правил, закликають водіїв бути уважнішими. Валентина Чурікова, Ілля Литвинчук, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтесь до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Шукаєте працівника та вказали в оголошенні бажані стать, вік, колір шкіри або національність? Готуйтеся викласти з кишені щонайменше 65 тисяч гривень. В Україні набули чинності зміни до закону про рекламу. Що говорять про це юристи та як реагують роботодавці? Розпитувала Катерина Анікеєнко. Катерина – підприємниця вже 17 років. Продає жіночі та чоловічі сумки. Запевняє, особисто для неї вік та стать працівника не головне. Проте це важливо для її цільової аудиторії. Тож зараз жінка якраз шукає собі співробітницю, старшу за 30 років. Впевнена, такі претендентки здебільшого відповідальні та обізнані. Тож заборонене вказування у тексті вакансії бажаної статі вважає нелогічним. То это просто добавит больше работы и больше проблем как и кадровому отделу, так и тем же людям, которые ищут работу. Потому что они позвонят по 10 объявлениям, мы услышим о том, что это мужчина, и мы откажем, что он не подходит. Или мы услышим о возрасте, и мы откажем. И поверьте, ну, наверное, каждому человеку 10 раз отказали, 11 раз уже не хочется звонить. Точно так и нам, мы просто в 10 раз больше будем работать, прослушивать информацию о людях. Катерина жартує. Якщо зустріне чоловіка, який здатен правильно підібрати та продати сумочку, платитиме йому вдвічі більше. Щоправда, додає, насамперед оцінюватиме навички потенційного працівника. Нагадаємо, заборона на дискримінацію в рекламі про вакансії діє в Україні ще з 96-го року. Тож роботодавцям і раніше не можна було вказувати вік кандидатів, їхні статі, расу, колір шкіри, релігійні та політичні переконання, мовні ознаки, соціальне походження та деякі інші критерії. Та з 8 січня набули чинності зміни до закону про рекламу. За ними з порушників мають право стягувати штраф у щонайменше 65 тисяч гривень. Проте юрист Олександр Магдаліць запевняє, нічого не заважає відмовити потенційному робітнику безпосередньо під час зустрічі або телефонної розмови. Будемо відверті, що все одно буде таке питання, чи наочна віч-о-віч співбесіда з працівником, майбутнім працівником, і все одно то буде дискримінаційним признаком. Але як початок, то супер. То перший крок до недискримінації при прийомі на роботу – це те, за що боролися і борються багато організацій в Україні і у світі в цілому. Та які ж вимоги натомість мають бути в оголошенні? Визначення посади, вимог до цієї посади, кваліфікаційних вимог, умови праці, заробітну плату та інші. Всі інші вимоги забороняється зазначати в вакансії і
На моєму досвіду такі ознаки не вказувались роботодавцями. Стягувати ж кошти з порушників має право лише Державна служба з питань праці. Катерина Нікієнко, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало». Ринок нерухомості на Донеччині пожвавішав. У регіоні за останній рік збільшилися ціни на житло. А от вартість оренди квартир подекуди тримається з осені. У чому причина та скільки коштуватимуть квадратні метри надалі? Прогнози експертів у наступному матеріалі. Ганна з коханим хочуть купити квартиру у Покровську. Квартири по стоимости такие, как в больших городах, в Запорожье, в Днепропетровске, если покупать. Я считаю, что для нашего города это чересчур. Покровськ, Краматорськ та Маріуполь. На сайтах нерухомості в цих містах двокімнатні квартири по 500-700 тисяч гривень. А це квартири на продаж у Покровську. Їх зафільмували для покупців місцеві ріелтори. Попиту та пропозиції вдосталь наголошують фахівці. Пані Олена – експертка центру нерухомості. Каже, найдорожче житло у центрі міста. Двокомнатну ось тут приобрести потрібно в районі там, 30 тисяч доларів. Так. Хорошу двокомнатну, таку, щоб там все було. З хорошим ремонтом, меблірована. Делалась по новому курсу, по новим цим цінам. Да, воно того стоїть. Тому що зробити ремонт зараз дуже дорого. Квартири однокімнатні, на околиці та ще й на верхніх поверхах будуть значно дешевше, додають фахівці. Тож є привід заощадити. Большой спрос на недвижимость теж впливає на ціни. Житло здорожчало через потік переселенців, говорять місцеві, та на вартість впливає ще й місце розташування та тип будинку. Вважає ріелторка Антоніна Акімченко. Потому что в девятиэтажных домах там лучше планировки, там большая площадь квартиры, там кухни большие, что ну, всем нравятся, комнаты раздельные, коридоры большие. Ну, то есть за счет площади и планировки из-за этого стоимость дороже. За рік житло подорожчало відсотків на 15, додає експертка. Винаймати двокімнатну квартиру з меблями та новим ремонтом обійдеться у 5-7 тисяч гривень. Оренда тримається в ціні з осені. Потому что дорого отопление. То есть большие расходы по коммунальным платежам, естественно, ну, люди просто не потянут эту стоимость. Тяжело снимать квартиру, допустим, за 7 тысяч гривен, да, если хорошую, плюс коммунальные платежи, это ну, 1000-2-3, ну, то есть уже 10 тысяч. Та не всі господарі квартир взимку збільшують вартість оренди, наголошують спеціалісти. Та ж будуть дорожчати квадратні метри далі. В будь-якому випадку весною, всегда в каждом году идет повышение стоимости. Каким оно будет в процентном соотношении, ну пока сложно сказать. Пандемія, курс валют, економічна ситуація в країні – все це вплине на відсоток здорожчання житла, додають фахівці. Олена Успенська, Володимир Краснов, інформаційна програма «Дзеркало». Святкування, домашні посиденьки та сон до обіду завершилися. Час повноцінних робочих буднів. Комусь вже треба розібрати стоси документів, іншим виконати одночасно кілька завдань та відвідати важливі наради. Тож як уникнути стресу та поступово повернутися до звичного режиму? Дивіться. У новорічні свята працювала, каже пані Інна. У мене посмінний графік. Я день, ніч, два дні вихідних. Я успіваю віддихати, якщо чесно. Відпочити кілька днів поспіль вдалося далеко не всім містянам. Да, всі вихідні, кожну неділю я працюю. У мене такі от будні дні вихідні. Та ні, мені нормально, я привик працювати багато. Ну, просто працюю по півдня, тому воно нормально, не сильно встаєш. Дехто взагалі не рахує, скільки працює або відпочиває. Не вважав так 4-5. Треба ж йти на роботу з бажанням, і все буде добре. А от пані Тетяна відпочивала трохи більше тижня, запевняє. Так пощастило вперше, зазвичай випадав один чи два дні. Тож було дуже незвично. Жінка додає, вдалося зустрітися з друзями, виспатися та просто погуляти поблизу яскравих локацій міста. І, звісно, після тривалих канікул до буденності повертатися важко. І дитинку тяжело, теж на учебу, що тільки пішла перший день. Ну, так же саме і нам. Поки ще не вошли в робочий ритм. Депресії ні, але от то, що режим збився, да, це проблема. Сьогодні з утра було так тяжковато вставати, звісно, рано утром. А вчора тяжело рано ложитися. Да. Потому что привыкли, да, особенно Новый год, это по ночам гулять.
Тож, аби уникнути поганого настрою та стресу, варто повертатися до роботи поступово, радять психологи. Зокрема, серйозні наради та важкі проєкти краще перенести на декілька днів. Крім того, уникати перенапруги, поділяти великі завдання на кілька етапів, робити більше перерв та тішити себе легкими перекусами та ароматним чаєм. Обычно на адаптацию людей уходит от 3 до 5 дней, поэтому что здесь важно? Поскольку вы много вкусно ели, да, что-то употребляли из алкогольных напитков, тут важно, во-первых, вернуться в нормальный режим питания, более-менее полезные продукты употреблять, следить за водным режимом, больше употреблять воды, чтобы помочь организму восстановиться, проводить время на свежем воздухе и, в принципе, делать то, что придает энергию. Юлія Острякова додала, врівноваженість, спокій, планування та правильний режим сну активніше сприятиме поверненню до повсякденних справ. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало». Разом ми єдині. У міських палацах культури розпочалась підготовка до гала-концерту інклюзивного фестивалю. У межах проєкту маріупольці з інвалідністю виступатимуть спільно з творчими колективами. Максим Чумак побував на репетиції та дізнався, на що очікувати глядачам. Цей чуттєвий вальс дівчата й хлопці підготували спеціально до фестивалю «Разом ми єдині». Під час відбору танець дуже вразив журі, тож номер додали до великого гала-концерту. Мені подобається в цьому танці, що там не тільки люди з інвалідністю, да, а й люди, які не мають якихось, да, нарушень або особливостей. І вони как бы, воєдино виконують танець, який показує вот, меседж фестивалю. Головна мета – залучити маріупольців з інвалідністю до творчості. Так деякі художні колективи продовжили співпрацю з учасниками фестивалю та додали номери до своєї програми виступів. Любов, душа і серце не здається, вступаючи у діалог сердець. 2 роки тому Юлія брала участь у першому фестивалі «Разом ми єдині», читала патріотичну поезію та цього разу змінила жанр. Про отношения, про жизнь, про любовь, про чувства. Я так подумала, что это круто, это авторский, во-первых, его никто не слышал, его никто не исполнял, я как бы первая первооткрыватель. Підібрати музику та підготувати виступ Юлії допомагає авторка тексту Марія Сладкова. Я сиділа в журі і побачила, як Юля прийшла на захід і презентувала свій вірш. Мені дуже сподобалося, вона дуже гарно читає вірші. Гала-концерт відбудеться 22 січня у Центрі культури «Лівобережний». Організатори обіцяють приємні сюрпризи для всіх. Кожен учасник буде отримувати диплом учасника і зможе демонструвати нам свої таланти. І надалі. Це у нас і вокальний жанр, і танцювальні номери. Буде дуже цікаво, тому запрошуємо подивитися. Не будемо розкривати всі карти заздалегідь. Також 11 січня у межах проєкту в Центрі сучасного мистецтва і культури імені Архипа Куїнджі відкриється виставка робіт «Діалог сердець». Максим Чумак, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». І на цьому я завершую. Дякую, що були з нами. Побачимось.